Сьогодні в Миколаєві завершились обласні змагання із кінного спорту. Щороку в місті відбуваються три турніри, і останній з них – осінній, найважливіший. На чемпіонаті, присвяченому закриттю сезону, абсолютно всі учасники отримують чергові розряди. Адже такі турніри – підсумок роботи спортсмена за рік. Для самих учасників ці змагання – потрійне свято. Змагання у нас проводяться, приурочені основним трьом датам. Це закриття спортивного сезону 2015 року, це виявляється відкрита першість Миколаївської області, змагання присвячені 55-річчю бази, у нас є, нам сьогодні 55, і, як обичне, наші треті змагання в. Спортсмени на подібних чемпіонатах намагаються продемонструвати все, на що здатні. Тренери кажуть, що це випробування для вершників. Адже для занять цим спортом людина повинна любити коней, а під час даних змагань відсіюють зайвих. Обычно у нас дети, которые не любят лошадей, здесь долго не занимаются, отсеиваются, так как только фанатично преданные дети, это бывает, как ни странно, с самого детства, занимаются здесь конным спортом. Ганна на цих змаганнях поки що не показала гарного результату. Дівчині не вдалося побороти хвилювання. Проте кидати улюблену справу через маленьку невдачу вона не стане. Я вже хожу 3 роки. Спочатку я прийшла просто покататися, а потім полюбила лошадей, тепер не можу бросити. Кінний спорт – справа серйозна, тож перш ніж відвести дитину до кіноспортивної школи, спочатку варто впевнитися, що малеча дійсно любить цих тварин. Денис Іванов, Артем Велібов, телевізійні новини Миколаївщини.